Чергові зміни відбулися в складі футбольного клубу «Чорноморець». Контракти з моряками підписали ще два нових футболісти: 30-річний захисник Станіслав Микицей та 19-річний голкіпер Богдан Курилко. Микицей є вихованцем донецького «Шахтаря». Він виступав також за «Ілічівець» з Маріуполя, Луганську «Зорю», Олександрію та Латвійську «Єлгаву». Юнацький і молодіжний збірних України провів 25 матчів. Курилко починав грати в київському «Атлеті». У 2019 році перебував у складі «Кристалу» з Херсона. Водночас, за обопільною згодою сторін, було розірвано контракт з основним центральним захисником першої частини сезону Глібом Грачовим.